Сьогодні біля меморіального комплексу проходять не лише рекордні змагання, а й екскурсія, яку буде проводити сам міністр освіти, науки, молоді та спорту Табачник Дмитро Володимирович. Вперед! Якщо говорити про оборону Києва, можна сказати так, що Київ фактично, київська операція по обороні Києва врятувала взагалі весь Східний фронт. Хоча тут Червону армію спіткала найбільша трагедія 41-го року. Погиб, пропал. Вот это одна страничка, одна жизнь. Одна страничка, одна жизнь. Доброго дня. Дякую вам за екскурсію. Скажіть, будь ласка, як взагалі скоординувати школярів та студентів на вивченні історії в ідеалі, щоб помилки минулого не повторювалися в майбутньому? Знаєте, в ідеалі щось важко зробити. Я думаю, що просто багато треба читати. Треба вивчати не лише по книжкам, а, скажімо, торкатися от таких цікавих сторінок, як музейні експонати. Тому що історія Великої Вітчизняної в книжці – це надзвичайно важливо. Доторкнувшись до предметів, які є свідками подій історії. Це... Тобто з'явиться бажання? З'явиться бажання. Ну і потім є чудова художня література, яка ну, абсолютно розкриває сторінки історії по-іншому. Якщо говорити, скажімо, про Велику Вітчизняну, це там Сіменов «Живі і мертві», це наш земляк Віктор Некрасов в окопах Сталінграду, це Олександр Трифонович Твардовський. Але, скажімо, якщо історія України стародавніх часів, то я думаю, що чотири пригодницькі романи Володимира Маліка, «Фірман Султана», «Урус Шайтан» і таке інше, вся тетралогія, це теж чудово. Якщо стародавня історія Київської Русі, ну, я б порекомендував би дві трилогії обох наших земляків Скляренка про перших князів Київської Русі – Святослав, Володимир, Ярослав і нашого земляка, блискучого також письменника, його чомусь забувають, це Володимир Ян, Володимир Григорович Янчевський, це його кілька романів, це теж тетралогія по історії 12-13 століття. Це Чингісхан, Батий до останнього моря, а ще в нього є роман «Вогні на курганах», це історія скіфів і їх протистояння з персами. Тобто історію можна читати не лише по підручниках. Вітаю вас 9 травня. Доброго дня, скажите, пожалуйста, что за экспонат, что за зірка? Ребята изготовили самую большую звезду героя, которую растянули на этой площади. Это наибольшая зірка взагалі, чи ні? В Украине, да. Доброго дня, а что вы тримаете, вы знаете? Зірку на День перемоги. А это рекордная зірка, что это? Рекордная зірка, как вшанування памяти Дня Великої Перемоги. Скажи, пожалуйста, ты чому сюди прийшла? Мене з моїм класом сюди привели на екскурсію. Будеш вивчати історію? Може. Що граєш? Я в бейсбол. Скажи, коли розпочалася Друга вітчизняна війна, знаєш? В 41-му году. Добре, дякую. Доброго дня, ви організатор? Так. Скажіть, чому саме спорт?
Ну, мы объединили в этом году два мероприятия, патриотизм и спорт, и в книге «Национальный реестр», да, сегодня запишут, выдадут нам два сертификата, то, что мы установили рекорд. Самая большая звезда героя, потому что город Киев является городом героя, Знамя Победы и количество отжиманий, и людей, которые приняли сегодня участие. Мы собирали их на протяжении двух недель, тут со всей Украины ребята, и вот мы решили так... Бизнес-шкил, лицей. Да. Лицей, тут есть вон Запорожье, там с Одессы ребята приехали, со школы, тут спортивный «Спартак», другие организации. Мы договорились и решили так отметить лучше всего в год здоровья, к 9 мая посвятить такой спортивный марафон. Ходімо, вже дізнаємося щось від учасників. А які рекорди ви сьогодні ставите? Ми сьогодні встановлюємо рекорд 24 тисячі віджимань від пола. А, тобто з усіма хлопцями, так, які зараз? Всі в місті ми віджимаємося 24 тисячі раз. Добре, а хтось по якійсь кількості має обов'язково віджатися? Чи хтось здасться, а інші допоможуть? Всі повинні віджати 67 раз. Это было как бы и тяжело, и легко, потому что все начали считать. Ну, это как бы подбадривало. Ну и в данный момент чувствую такую гордость за то, что в Украине есть такие парни, которые, ну, реально можем собраться все вместе и как бы установить мировой рекорд. Освіта, наука – це сила? Да! А ось це фіналісти «Україна має талант». В Украине год физического воспитания и спорта, поэтому мы всячески поддерживаем такие акции, которые направлены и на физическое, поддержание физической формы, и на патриотическое воспитание молодежи, потому что сейчас в этом направлении уделяется большое внимание. Поздравляем с номинацией «Самая большая звезда героя». И второй рекорд, ребят. Наибольшее массовое отжимание, это тоже вам. Приятно, що вітаємо усіх з 9 травня. Чекайте нас у наступних випусках.